Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами секретом виготовлення натурального шампуню із невеликим вмістом компонентів і без ніяких труднощів в його виготовленні. Все, ну, дуже просто, але результатом ви на 100% будете задоволені. В процесі виготовлення я використовую рослинну суміш пар, спеціальні емоленти для підсилення піноутворювання, а також пом'якшуючі дії на волосся. Додаю натуральний кондиціонуючий компонент та зволожуючі інгредієнти. Вже зацікавились? Тоді обов'язково нажимайте лайк, а також додивляйтесь це відео до кінця. Адже на протязі цього відео я розповідаю про цікаві лайфхаки при виготовленні шампунів своїми руками. З вами Олена, канал Косметична кухня Б'юр. І давайте разом починати приготування. Зараз на моєму столі ви бачите необхідні для приготування шампуню косметичні інгредієнти, купити які можна в інтернет-магазині Б'юр з доставкою по Україні та в інші країни світу. А також не забувайте читати блог від Б'юр, де ми публікуємо цікаві статті про виготовлення косметики своїми руками. Формула мого шампуню поділена на дві фази, і першою я приготую фазу з пар. Для цього я беру перший компонент, а саме суміш пар під назвою Plantapon SF і додаю її в стакан 35%. І далі в цю суміш я додаю 1% іншого пар під назвою Lame Soft. Розмішую їх і відправляю на водяну ванню нагріватися при температурі приблизно 35 градусів Цельсія, допоки суміш не стане прозорою та однорідною. Після цього я повертаю нашу суміш на ваги та додаю 1,5% компоненту Tego Soft для підвищення піноутворення, 0,5% кондиціонуючого компоненту Softisan, який виступає рослинним аналогом поліквотерніуму. Також далі я додаю 0,5% оливкового емоленту Plantasense Olive LD для пом'якшення волосся, а також 1,5% консерванту Nipagard SCE. Якщо у вас немає цього консерванту, ви можете замінити його на інший. Про правила заміни інгредієнтів я розповідала в іншому відео. Переходьте за посиланням в підказках, а також в описі під цим відео. Далі я розмішую всі компоненти і знову відправляю стакан на водяну ванню, щоб вся суміш мала температуру приблизно 35 градусів Цельсія. Якщо ви бажаєте додати в шампунь віддушки чи ефірні масла, ви можете додати їх саме на цьому етапі. А поки перша фаза продовжує грітися на водяній ванні, я приготую другу водну фазу. Для цього в мене вже відміряно 53% дистильованої води, яка також нагріта до температури приблизно 35 градусів Цельсія. І в ній я розчиняю 3% зволожуючого компоненту бетаїн, 1,5% кондиціонуючого компоненту інулін, а також 1,5% гідролізату пшениці, які всі обожнюють додавати в шампуні та гелі для душу. Після чого я розмішую всі компоненти у воді до їх повного розчинення. Далі останній компонент мого шампуню – це 1% гелеутворювачу Solagum AX, який є сумішю ксантанової камеді та камеді акації. Це чудовий гелеутворювач, який дуже швидко створює гель у підігрітій воді. Після того, як я приготувала обидві фази, перша з них – це фаза з пар та деякими активними компонентами. Як ви бачите, вона стала повністю однорідна і суміш прозора. Я відправляю цей стакан на магнітну мішалку. Вмикаю її і поступово додаю до фази номер 1 фазу номер 2, якими не змішані активні компоненти та гелеутворювач. Роблю я це повільно і поступово. А також хочу нагадати, що обидві фази мають температуру приблизно 35 градусів Цельсія. Це покращує їх змішування, а також розчинення всіх компонентів. Після того, як ви додали всю фазу номер 2, не переставайте перемішування. Продовжуйте його 5, 10 чи 15 хвилин, в залежності від об'єму шампуню, який ви готуєте. І далі, після повного вимішування, я, звичайно ж, вимірюю рівень pH, який, як ви бачите, дорівнює приблизно 6,01. Як для мене, це дуже висока кислотність для шампуню. Такий pH може використовуватись для дитячих шампунів, або також підвищена кислотність може бути в шампунів для тваринок.
Але для себе я роблю кислотні шампуні приблизно 5,5, тобто слабкокислий pH. І понижувати дану кислотність я буду за допомогою 20-відсоткового розчину молочної кислоти. Також в шампунях ви можете знижувати рівень pH розчином лимонної кислоти. І тепер, після коригування рівню кислотності, наш шампунь готовий і переливаємо його у флакон. Зараз він не прозорий, але через декілька годин суміш відстоїться і шампунь стане прозоро-жовтим. Насолоджуйтесь його використанням і обов'язково пишіть мені, що ви думаєте про цей рецепт і який результат вийшов саме у вас. А також ви можете подивитись інші відеорецепти чи почитати блог Б'юр, де ми розповідали про правила складання формули шампуня. Всім до побачення та до зустрічі через тиждень!